З нашим гостем Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ, долучається до нашого етеру. Хотіли долучити, звісно, також і хлопців з 3-ї окремої штурмової бригади. От, зокрема, запрошували пана Бородіна, пресофіцера. Але, ну, хлопці, як я думаю, що ви розумієте всі прекрасно, що хлопці всю ніч працювали, тому обов'язково долучаться пізніше, як тільки буде змога. Пане Іване, слава Україні! Героям слава, вітаю! Вітаємо, пане Іване. Отже, насамперед хотілося б уточнити ваша думка, чому росіянам вдалося зайти в Авдіївку? Що сталося? Точну оцінку події може буде дано, проведено пізніше, весь аналіз буде вивчено питання, обставини. Но те, що ми бачимо сьогодні, кількісна перевага і все-таки перевага в авіації, бо ми бачили, що ворог, особливо крайній тиждень, сотнями, в прямому розумінні слова, закидував капами. На секундочку, давайте перервемось, або, можливо, спробуйте відключити навушники, тому що якось дуже поганий звук. Можливо, просто відключіть навушники. Я думаю, що телефон перейде на свій мікрофон для того, щоб ми могли вас краще почути і будемо розбирати докладніше ситуацію в Авдіївці. Що відбулося, що відбувається, куди наші війська будуть рухатись далі. Ну і поки так, що почули, якщо було погано чути, все-таки, пане Іване, почули його думку, що чому так сталося, тому що ворог має кількісну перевагу, перевагу в авіації. Угу. От, і, а чому ще, ми будемо говорити з паном Іваном далі. Пане Іване? Пане Іване, якщо говорити, от, умовно кажучи, тепер набагато краще. Якщо говорити про тенденцію, так, ми побачили, що основний натиск от перед захопленням Авдіївки, він відбувся якраз от в ці останні там півтора-два тижні. От, на вашу думку, що змінилося з боку ворога, що сталося, що от буквально там з лютого вони почали активніше наступати і захоплювати місто? Ну, бачите, місто постійно перебувало під обстрілом і поступово знищувалося просто його повністю інфраструктура, тобто будинки, фортифікаційні споруди. Звичайно, що в таких умовах військам приходилося займати все менше придатних позицій для оборони. Ну і плюс, крім того, ми розуміємо, що команда Путіна і росіяни стягнули все, що могли стягнути найкращого свого війська на цей напрямок. І сили обставин, власне, збільшення кількісного контингенту, знищення самої території, де війська наші могли проводити оборону. Ну і третє питання, що все-таки, коли виникло те, що завжди говорив і говорили всі наші командувачі, і тепер, зокрема, Сирський, що коли постане питання збереження військ чи території, завжди будуть зберігати військо. Ну і наскільки стоятиме гостро питання, настільки буде проводитися реакція, чи виводити війська, чи утримувати. Склались такі обставини, в нас вже в історії, на жаль, були такі випадки, коли приходилося нашим військам виходити, але з часом ми все одно все повернемо. Так, дійсно, жаль втрачати будь-який шматок нашої території, але просто безцільно утримувати, коли втрати можуть перевищити допустимі, умовно кажучи, звичайно, що буде команда на вихід. Тим паче Авдіївка в будь-якому випадку зробила свою роботу, вона сковувала 4 місяці ворога, хоча розрахунок у нього був в буквальному розумінні слова на 3 дні. Тут багато факторів насправді склалося. Також і певні проблеми, які ми бачимо в зв'язку з допомогою наших союзників. Тут, я кажу, детальний аналіз може сказати тільки хтось з офіційних осіб, оскільки вони мають повну вичерпну інформацію про ситуацію, що склалася, про можливості, спроможності. Нам тільки залишається подякувати побратимам, які дійсно утримували, та ще й утримують насправді Авдіївку.
бо їхній труд, їхня праця – це неймовірно важка. І все-таки те, що вони зуміли скувати величезну частину ворожого війська, якого росіяни могли використати на інших напрямках, ну це тільки подвиг. Не можемо не погодитися, і звісно, дякуємо нашим захисникам щоразу, коли маємо таку можливість. Пане Іване, але зараз сили оборони, які стояли в Авдіївці, відходять на підготовлені позиції, як це було заявлено. Як це впливатиме на їхню задачу далі? А головна задача у нас все-таки стоїть визволення тимчасово окупованих територій. Бачите, насправді навіть відійти організовано – це вже ціле військове мистецтво, окрім того, зайняти нові позиції, не дати ворогу, хай на і підготовлені, але не дати ворогу на своїх спинах, скажімо, зайти на, разом, умовно кажучи, ворогу, дати можливість зайти на позиції чи вибити наші війська, не кажучи про те, що під час організованих навіть відходів завжди з'являється величезна кількість ризиків, прориву на цьому напрямку, бо ворог, навіть зайшовши в місто, він же ж не зупиниться, все одно не будуть намагатися безперервно атакувати, безперервно наступати на наші війська. Тут важливо також не просто зайняти, а зуміти витримати оцей шквал ворога, який вони зараз зосередять на те, щоб скоротиться лінія фронту, на те, щоб прорвати нашу оборону, або те, що їхні вони намагатимуться чим пошвидше їх перекинути на інший напрямок, для того, щоб зробити прорив, бо попри те, що наша увага прикута до Авдіївки, насправді дуже інтенсивні бої йдуть і на Лиманокуп'янську напрямку і на Бахмутянському, і зараз ми знаємо, що ворог різко накопичив сили в районі Роботино. А це теж південь, і по великому рахунку по цьому суходольному коридору ворог теж буде намагатися підсилити і цей гарнізон, який буде намагатися вести наступ на Роботинському напрямку чи на лівий берег Дніпра. Ну, розуміємо, що ситуація з Авдіївкою виникла не сьогодні, і операції, які проводилися нашими військами, нашим командуванням, вони були вивчені, скажімо, досліджені, були враховані можливості, потенційні ризики. Звичайно, що відносно них і будуть буде виходити наше командування з ситуації, з тих спроможностей, яких є зараз. Територію ми з часом звільнимо. У нас вже були випадки, ми вже знаємо, так, коли ворог був під Києвом, але потім робив жест доброї волі. Пригадуємо, так, як ворог тиснув на Бахмуті, але так, потім втікав з Харкова. Пригадуємо, як ворог намагався організувати роботу, організувати прориви на Вугледарському напрямку. Але ми заходили в Херсон. Так що тут така історія. Звичайно, пане Іване, дуже... Перепрошую, на секундочку вас перервемо. Тут мапа повітряних тривог щосекунди оновлюється. Як бачите, зараз теж на екрані. Попрошу звернути увагу наших глядачів і слухачів. Чернігівська, Сумська, Полтавська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька, ну і Луганщина та Крим. В цих регіонах оголошена повітряна тривога. Тому, будь ласка, не ігноруйте ці повідомлення. І зараз, секундочку, перевіримо, що пишуть повітряні сили. Якщо є, немає поки що оновлення, але ми за ними стежимо і будемо вам повідомляти. Пане Іване, повертаючись до обговорення нашої теми щодо Авдіївки, скажіть, будь ласка, яка роль була 3-ї штурмової бригади, так, зараз в цій ситуації, враховуючи те, що от ще в понеділок Іван Цекач, речник 110-ї бригади в Радіо Свободи, він говорив, що їх бригаду виводять і заводять дуже потужні резерви. От в чому їх задача зараз заключалася? Давайте пояснимо глядачу, чому заводили ці потужні резерви, про які говорив Іван Цекач. Ну, власне, почнемо з того, що насправді хід перебіг операції повністю і завдання кожного підрозділу можна буде почути вже через певний період. Зараз це тільки поверхнева інформація або та, яку можна було озвучувати в публічному просторі. Ну, завдання 3-ї штурмової полягало в двох моментах. Перше,
по можливості відкинути ворога від логістичних шляхів, організувати оборону нашим побратимам на цих напрямках, а також, якщо складається ця ситуація, та що зараз, власне, прикривати вихід наших бійців, проривати там ці, скажімо, тактичного рівня якісь оточення побратимів, чи вивіз підсилення для підсилення вивозу евакуації поранених для, власне, для того, щоб ворог не зміг стрімко проривати оборону. Ну і хлопці справилися в будь-якому випадку зі своїм завданням побратими, бо і те, що зуміли швидко ротувати і вивезти цілу бригаду, хоча з іншої сторони ротації і робота логістики працювали постійно, просто коли виникла загроза з флангів, звичайно, підсилення такими потужними підрозділами, воно завжди навіть морально підсилює оборонців, тут, зокрема, Авдіївки, а з іншої сторони і мінімізує втрати, ризики, бо свіжі сили, якщо організовано заходять і якщо організовано прикривають своїх побратимів, тим паче Авдіївка це була суцільна територія з територія, де ворог постійно обстрілював, де ворог намагався прорвати майже з трьох сторін безперервно. Звичайно, що підтримка українського війська для тих того військового гарнізону наших сил, що його обороняли, це було надзвичайно важливо. Тут навіть швидше в психологічному плані навіть допомога. А військову це взагалі дуже важко оцінити повністю. Це вже стільки оцінить час. Дякуємо, пане Іване. Дякуємо. Пасибі, Іван Тимошко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. З ним говорили про ситуацію в Авдіївці.